Перші порушення фіксують на одній з дільниць у Мукачеві, яка знаходиться у ДНЗ номер 9, де голосувало переважно ромське населення. Члени комісії вже після погашення бюлетенів почали підписувати корінці документа. Варто додати, член комісії підпис повинен ставити під час видачі документа виборцю. Як зазначають юристи, під час проведення голосування на виборчій дільниці 2 члени дільничної виборчої комісії надають виборцю можливість проголосувати. Один член дільничної виборчої комісії після пред'явлення виборцям одного з документів, зазначених у пунктах 1-2 частини 1 статті 8 Виборчого кодексу, надає виборцю список виборців для підпису. Другий член дільничної виборчої комісії у позначеному місці на контрольному талоні виборчого бюлетеня вписує своє прізвище, ініціали, ставить підпис і проставляє номер, за яким виборця внесено до списку виборців на дільниці. Виборець ставить підпис за отримання виборчих бюлетенів для голосування на місцевих виборах у списку виборців та на визначеному місці на контрольному талоні кожного виборчого бюлетеня. Після цього член виборчої комісії відокремлює від кожного виборчого бюлетеня контрольний талон та видає виборцю виборчий бюлетень. Член виборчої комісії повідомляє виборцю, скільки виборчих бюлетенів він отримав. Контрольні талони виборчих бюлетенів зберігаються у члена комісії, який видав виборчі бюлетені. При цьому робити на виборчих бюлетенях будь-які інші позначки забороняється. Частина 3 статті 248 Виборчого кодексу України.